Телеканал КРТ представляє. Карантин в Україні продовжено до 22 червня. Проте з 25 травня пом'якшено. Таке рішення прийняли урядовці. В цей період діятиме так званий адаптивний карантин. Тобто в регіонах самостійно прийматують рішення про ті чи інші обмеження. Відтак, загалом з п'ятниці запрацює громадський наземний транспорт, а з понеділка відновлюють роботу дитсадочки та метро в Києві, Харкові і в Дніпрі. Щоправда, є умови. Протягом 7 днів на 100 тисяч населення має бути менше 12 нових випадків коронавірусної інфекції, а завантаженість лікарень не повинна перевищувати половини. Також з 1 червня планують відновити залізничні та міжобласні пасажирські перевезення, а з 15-го – авіасполучення. Масочний режим, температурний скринінг, дезінфекція транспорту – це обов'язкові умови на всіх етапах пом'якшення карантину. Що таке адаптивний карантин у нас в трактуванні Степанова, він якби сказав, а от ви як сприйняли? Ну, взагалі, як вам сказати, по-перше, наша влада нічого не знає. Вона не знає, ні скільки в нас захворівших, ні скільки в нас померлих, ні скільки в нас хворих, здорових. Ну і так, да, у нас навіть не було епідеміологічної служби завдяки злочинці Уляні Супрун, на самом ділі. От, то ми виявилися не готові. Знову ж таки, ми бачимо, як на карантині провладні фірми заробляють гроші, як купують сумнівні тести. Тобто у нас тестуються фактично неясно чим. Тобто я не 20% вірогідності. Я в що? Ну, я в це не вірю. Ну, навіть якщо 50, то це все рівно це, ну, це і ви можете тестувати, да чи ні, монетку підкинути. Ні, тоді буде 50%. Да, да, да. Тому питання в іншому. Якось шокує, коли вводився карантин, було там 150 хворих, да, а коли 17 тисяч, то він відміняється. Це тільки підтверджує тезис про те, що наша влада абсолютно не самостійна в цьому питанні. Вона йде в фарватері, перш за все, Всесвітньої організації здоров'я, яка є абсолютно корумпованою і дискредитованою, організацією, яка це дискредитувала, навіть Трамп про це сказав, що я більше їх не фінансую. Вона йде в фарватері Євросоюзу, а своєї голови у них, як боротись з вірусом, нема зовсім, немає ні державних закупівель нормальних. Ну, навіть той же ШВЛ. У нас ви так делікатно назвали корупцію, коли, скажімо, з державного резерву за 90 копійок ціна одної маски, 90 копійок продали китайцям, а потім по долару купляли тих самих китайців? У нас є інститут академічної мікробіології, який має тести, які сертифіковані за європейськими стандартами. Але чомусь тендер виграє фірма «Рога й копита», яка взагалі навіть ні наукової, ні технічної це бази. Це реалії української. Нічого. Тобто, оця от, чому люди у нас, діло не в тому, кажуть, от українці недисципліновані. Але чому вони недисципліновані? Тому що вони не вірять владі. І вони мають на це абсолютно всі підстави. Особливо, коли влада, перепрошую, устами, коли Ляшко, натурал, мається на увазі, санітарний лікар, коли він сказав, що оце, що вони обрискували, оті всі посадки, лісопосадки, парки, спеціально за прикладом китайців, щоб нагнати, як він сказав, синдром психологічної тривоги. Це взагалі, я коли ти прочитав... Це основне преступлення, то, що він сказав. Власне, це, є, це таке саме, як передзвонити на вокзал, сказати, ваш вокзал замінований. Звісно. А скільки хочу... людей померло, не рахують же від інфаркту, інсульту після час того, порахують. Як оце нагніталось? Да? Пані Вікторія, ваша. Я хочу ще сказати, що я закінчувала, я дипломірований біохімік. Це вірусологія, генетика, біохімія, це... Смежные специальности очень. Я хочу сказать, что я смеюсь, потому что есть понятие эпидемии. Эпидемия в стране – это когда 650-930 человек на 100 тысяч заболевших. 5%. Когда он говорит… А? 5%. Когда он говорит о 12 человек на 100 тысяч, это смешно, это не эпидемия, это вообще смешно. Самогубцы убийцы. Ну, конечно. То есть они даже не понимают, что такое эпидемия. Конечно же, эпидемии у нас не было. Для того, чтобы назвать эпидемией и вводить то, что они вводили, это 190 тысяч минимум заболевших. Этого не было. Если посмотреть на Белоруссию, которая просто идет по системе Семашко, не ввела никакого карантина, и у нее смертность 0,5%, самая низкая в Европе, и это уже признали ВОЗ. То мы о чем говорим? Мы говорим о том, что этот карантин очень хорошо использовали для того, чтобы зарабатывать маски, продавать мытье ручек. Но главное, именно во время карантина они украли у нас землю.